Дай сюди свій тест. Ці відповіді нікуди не годяться, суцільне сміття. О, як шкода, ти отримала двійку. Так нечесно. Феєрично. Хто наступний? Вітанечка? Хочеш жуйку? Перехочеш. Жуйка для викладача. Це бридко. Це двійка. Плювати я хотів на твою роботу. Що? Фу! А що тут у нас? Я прийду на перескладання. Мінус один слабак. А чому ми засумували? Ось новий тест. Швидко пиши. Добрий день. О, я в тебе вірю. Знайомтесь, це ваша нова студентка. Усім привіт, я Тесі. Так. Ова, вона класна. Гей, ти чого? Якась вона підозріла. Вискочка. Не заважатиму вам, хай щастить, пане Бобе, ненавиджу цей коледж. Привіт, дівчата. Як справи? Привіт. Відвали. Ти новенька. Виходь до дошки. Зараз дещо отримає. Розв'язуй рівняння. Іу, сморить смердючих шкарпеток. Подивися, зараз її знудить. Фу, бідолаха, це жахливо. Потрібно більше освіжувача. Ти ще хочеш отруїти викладача? А ось і правильна відповідь. Так, викладачу? Що? Невже все правильно? Молодець! Прекрасна робота! Ух, я все правильно розв'язала, дівчата. Молодець, новенька. Клас! Отак, ти просто геній. Перерва! Ну і вискочка. Я теж спробую. Ері, Леле! Ауч! Моє око! Пече! Лузер! Ось це наші коридори. Луна, ти знаєш, що ти найкрасивіша дівчина в коледжі? Що? Моя подруга товаришує з цією новенькою? О, ну мені час у шаховий клуб. Бувай. О, привіт, друзі. Я Кейсі. Ове, вітання. Що? Ти не вкрадеш моєї популярності, новенька. Інстакс фото. Прекрасно. Гей, дай мене. Дивись сюди. Вау, красуня. Чи хочеш собі це фото? Не можеш відірвати очей. Я знаю. Ось, тримай. Кейсі – найкрасивіша дівчина в коледжі. Іди, іди. А з тобою я розберуся. Тільки спробуй відбити в мене хлопців та стати найпопулярнішою у групі. Я бачу тебе наскрізь. Привіт, пане Бобе. А ми тут люб'язно теревенимо. Я сама розповідаю новенький про наш коледж. Ці дивні студенти. Одну хвилинку. Як же вона мені надокучила? О, є ідея. А я нічого не робила. Оу, здається, я щось загубив. А ось вони, мої окуляри, знайшлися. Що? Серйозно? Гей, а де мій телефон? Не можу знайти. Що ви шукаєте, пане Бобе? Прокляття, де він може бути? Оу. Може, в інших штанах? Ні, я не хочу цього бачити. Краще надягніть штани, пане. Так де ж він? Ти, це ти взяв мій телефон. Зізнавайся. Ні. А що у твоєму наплічнику? Теж ні. Вільний. І де він може бути? Ти, новенька. Ні, в мене нічого немає. А ти? Я? Ні, але я можу вам зателефонувати. І в кого він дзвонить?
що? Не може бути. Ти показуй, що там у тебе. Але я не розумію. Це не я. Ти вкрала мій телефон. Але це була не я. Який сором. Я ж казала. Ходімо. Як ти могла, Кейсі? Це не я. Моє кохання. Оу, чому це я? Ну чому все так сталося? Гей, увімкніть світло. Що? Хто там? Можеш ридати тихше, я тут роблю домашку. Гаразд, я вже йду. Кейсі невдаха? Чи з помилкою? Ну чому вони мене не люблять? Бо ти невдаха. Гаразд, я все виправлю. Що? Фух, здалось. Це вона, подивіться. Новенька, викрадачка телефонів. Який сором. Кажуть, вона вкрала телефон викладача. Вона йде сюди. Привіт, ходімо, мерщій. Гаразд. Новий лузер. Злодійка Кейсі. Перешли в нас в чат коледжу. Злодійка? Але ж це не я. Який жах. Що? Це принизливо. Годі. Як ти могла, Кейсі? Еріко, завжди. Ну чому мені ніхто не вірить? Ти, крадійко телефонів. Вітаю, пане. Стояти. Не так швидко. Для початку випрямись. Не горбся, підборіддя вище. Гаразд, пане. Тепер посміхнись. Так, пане. Ні-ні-ні, вхід із солодощами заборонено. Можете перевірити мій наплічник. Ага, я так і знав, цукерка. Леле. Дякую. Ні, ще один момент. Довжина твоєї спідниці занадто коротка. О, ні-ні-ні, ти запізнися на заняття. Я хутко. Що тепер? Ну, як підходить? Дай подумати. Ні, усміхатися заборонено. Зрозуміло. Тепер можеш проходити. Ні. Пан Боб – лузер! Оу, що тут відбувається? Що? Добрий день, пане Бобе. Привіт. Пан Боб – лузер? Хто це зробив? Це вона. Я? Ні. Прибери все. Що? Гаразд. Я закінчила прибирання. Фух. Тест, аби ти не розслаблялась. Ну за що? А ви чому смієтесь? Ви теж напишете тест. Що? Вони списують з телефонів. Дурна ручка. Гей, пс, чи маєш запасну ручку? Ні, відчепись. Гей, Еріко, тримай. Дякую. Якщо їм можна списувати, то я також подивлюся відповіді в телефоні. Ніяких телефонів. Але вони ж списують. Ні-ні-ні. Але так нечесно. Їм все сходить з рук. Лишенько, вибачте. Окей, що ти там відповіла? Треба ж все правильно. Ти заслужила оцінку від МІ. У мене є додаткове запитання. Що? Хто більше переглядає канал Вуху? Хлопчики чи дівчатка? Будь ласка, допоможіть мені. Кого серед вас більше? Хлопчиків чи дівчаток? Напишіть свою відповідь у коментарях. Отже... Фух, дзвоник. Гаразд, вам пощастило, усі вільні.
Усі, окрім тебе, Кейсі. Стоп, стоп, стоп. Ти залишайся робити генеральне прибирання, помий дошку і парти, і стіни, і підлогу, і відліпи усі жуйки. До роботи. Ну що за день? Оу, ці жуйки тут живуть з часів динозаврів. Чи потрібна допомога? Фух. Гей, чи хочеш жуйку? Ми зібрали, напевно, тонну жуйок. Упс. Еріко, ти спілкуєшся з нею? Леле, краще я вас залишу. І що? Гей, Кейсі, почекай. І що ти маєш проти? Ти зрадила мені. Ну, ми розберемося. Буде бійка. Дівчата, ви впевнені? Гей, припиніть! Будь ласка, досить! Замовкни, Кейсі. Дівчатка, не треба. Студенти! Що відбувається? Насувається небезпека. О, матінко! Насувається інспектор. Мені лячно. Що з нами буде? Я головний інспектор. Добрий день, пане інспекторе. О, який чудовий у вас песик. Ой, який суворий. Він суворий, як я. Прошу, проходьте на заняття за мною, Адольфе. Зберіться, дівчатка, покажіть найкраще, на що ви здатні. Хутко на заняття. Почнімо заняття. Так і запишемо. Отже, розв'язати це рівняння вийде до дошки. Хто ж? Кого викликати? Ні, Еріка не впорається. Луне? Ну, не знаю. Кейсі? Може, я? Я зможу. Ні, не хочу. Луно. Я? Гаразд, пане Бобе. Напиши правильну відповідь. Чи ви впевнені? Я ж нічого не знаю. Навіщо мене викликали? 4. Так, дякую. Відповідь 4. Фух, дякую. Фух. Фух. Пане інспекторе, дивіться, які розумні у нас студенти. Так, чудово, все чудово. Вітаю, пане Бобе, і вас вітаю. Так і запишемо. Луно, ти найкращий студент року. Вітаю. Дякую, це так несподівано. Дякую, пане інспекторе. Вам уже час. Лови кісточку, Адольфе. Леле, до побачення. Вітаю, Луно. Ні, це не моя нагорода. Найкращою студенткою повинна бути Кейсі. Це твоя заслуга і твоя стрічка. Серйозно? Дякую. Ну що ж, тоді виправимо. А тепер ходімо, обговоримо твоє майбутнє. Дякую. Іду. Вітаємо, Кейсі. Яка краса. А ви чому розслабились? Пишемо тест. Перепрошую за запізнення. Новий тест. Професоре, я закінчила тест. Це дуже погано. Поганий викладач. О, ні. Знову незадовільно. Люблю свою роботу. А що тут у тебе, Еріко? Незадовільно? Ні. Я все одно поставлю. Навіть не думай. Слабачка. Отже ж, моя рука. Твоя черга. Ось, пане, мій тест, пане. Ні. Я все зрозумів, пане, дозвольте я сам. Хороший хлопчик. Фух. Отже, лузери, почнімо. Клас? А це ще хто? Це ваша нова викладачка, пані Кейсі. Хороша викладачка. А що в тебе на лобі? Який жах?
Ну чудово, бажаю успішних занять. Зараз я витру. Ось порядок. А вона класна, мені подобається ця викладачка. Пишіть тест, лузери. Мене все на мазі, пані Кейсі. Ага, ну і вискочка. Пане Бобе, я все написав. Пане Бобе, я закінчив. Дай сюди. Гей, що ти робиш? Поверни мій тест. Списувати не можна. Тихше ти, забрило. Тримай мій тест. Якщо він тобі так потрібен, я здам твій. Пане Бобе, я готова. Вас кличуть, викладачу, як невчесно. І що тут у тебе? Я все зробила. Подумаєш. Що ти скажеш тепер? Гей, що ви накоїли? Фу! Отримуй, лузери. Ауч! Пиши все спочатку і надалі не відривай мене від справ. А тут у нас що? Професоре, шпаргалка. Ну і методика освіти. Вибачте, я надалі не списуватиму. Звичайно, не будеш. Що він робить? Прикрий свою шпаргалку на нозі. Ну що за... А де мій телефон? А, уж Таня. Дай мій телефон, хутко. Звісно, викладачу. Алло? Ні, я не зайнятий, гей новенька. Наглянь за лузерами. Звісно, колего. Ауч. Що там? Лузер? Хто це зробив? Тут граматична помилка. Студенти, запам'ятайте, лузер пишеться з однією літерою «У». Так, пані? Окей. Гаразд. Ну гаразд, я вам допоможу. Хто хоче цукерку? Ловіть. Можна мені? Є. Клас. Безкоштовна їжа. Зазирніть в обгортки. Ове, тут шпаргалка. Так, це моя відповідь. Що? Де відповіді? І де моя обгортка? Так, все тут. Користуйтесь. Так, зателефонуй пізніше. Ну що, дурники, вже провалили тест? Вже повернулись? Що тут відбувається? Ваші штани, пане. Так, вони мені знадобляться. Це моє місце. Отже, несіть свої роботи на перевірку. Ось, пане, ми все написали. Ну, давайте. Треба ж таке, все правильно. Я геніальний викладач. Звісно. Це все завдяки вам. Гей, ти, диваче. Зараз я тебе. Ну що там, ботане? Ага, зараз. Одну хвильку. Зараз тобі буде зручніше мене булити. Пс, відвали. Не заважай, ми зайняті. Пс. Що? У мене є план. Як нам позбутись поганого викладача? Дивіться сюди. Що? Гумка? Серйозно? Ми зітримо його з коледжу, бачите? Прекрасний план. Швидкість вітру помножена на масу шнурівки, ага. Дай сюди кросівку. Дякую. Гол. Ауч. Це ви зробили? Ні. Це пан Боб. То був пан Боб, точно. Пане Бобе, це ваше? Що? Ні. Це не мій стиль. Це моє, перепрошую. Новий чохол для телефона, алло? Серйозно? Ці сучасні технології? Тримайте, лузери. Леле, біжимо. Вітаю, сьогодні в нас буде змагання викладачів. Пане Бобе, пані Кейсі, хто стане найкращим викладачем, той і залишиться у нашому коледжі.
Є ідеї? Отже, першою почне пані Кейсі. Біля дошки відповість Еріка. Що? Чому я? Розв'яжи рівняння. О, ні. З ботаніку допоможи мені. Ага, ік сюди. Тоді диференціал дорівнюватиме. Точно, я знаю. Ну що там? От відповідь. Перевіримо все правильно. Молодець, Еріко, прекрасне розв'язання. Дякую всім, дякую. Молодець. Продовжую тому ж дусі. Чудово, один бал для пані Кейсі, твоя черга, Бобе. Гаразд. Дайте крейду. Зараз буде вам перевірка. Відповідь одиниця, правильно? Звісно, ні, лузере. Оу. О-оу, це погано. Так, геть на місце. Ти, лузере з хвостиками. Я? Виходь. Гаразд? Розв'яжи рівняння. Здається, відповідь один. Що? Ні. Все гірше і гірше. Геть на місце. Так, мені потрібен хто-небудь розумніший. Вже йду, професоре. Ну ж, бо розв'яжи цей приклад, я в тебе вірю. Я не знаю відповіді. Що? Це ж елементарно. Вибачте, пане Бобе. Гаразд, я тобі покажу. Було три яблука, два яблука забрали, і що залишилось? А, я зрозумів. Нарешті. Ось і відповідь. Ні, дурень, ви всі двієчники. О-оу. Ауч. Бобе. Ти підеш зі мною. Пані Кейсі, ви перемогли. Що? Так нечесно. На вихід. Отже, студенти. Упс, вже дзвоник. Фух. Гей, Луно. Який букет тобі подобається більше? Ось цей. Дякую за допомогу. Ну і дивний хлопець. Все тобі, Еріко. На коліна, швидко. Звісно, якщо ти так просиш. Це тобі, Еріко. Та не потрібні мені твої квіти. Зараз я до нього дістанусь. Тримай спину рівно. Леле? Так, пані Кейсі. Так не годиться, вам потрібні кольорові маркери. Ова, чудова ідея. Аго, вгоді. Директор іде. Малювання дуже важливе для загального розвитку. Найгірший викладач року. Ти класна, пані Кей. Ауч. Що? А, це так прийнято. Гаразд. Ей, ви чого? Дзвоник. Чесне заняття. Неважливо. Гей, діти. Заняття вже розпочалося. Що треба? Сядь на своє місце, будь ласка. Гаразд. Добре, хто відповідатиме? Луно, виходь. Я? Ну, гаразд. Покажи на глобусі ще. Це легко. Зараз загуглю. Що? Ніякого гугле. Гей, віддай телефон. Ні, повернімося до глобуса. Де тут Сполучені Штати? Отакий ідеальний м'яч для баскетболу. Що ти робиш? Припини, будь ласка, поверни землю на місце. Гей, кидай мені, я відкрита. Ловлю? О-оу.
Мій глобус, ти! Дивись, який акваторіальний капелюх. Дай мені приміряти. Тобі личить. Чудова каска. Гей, є ідея. Вдар мене. Не хочу. Ну ж, бо, сміливіше. Бий. Отакої. Ця земля дуже тверда. Дай мені. Тільки подивіться на наше заняття. Я в прямому етері. Друзі, тут у нас таке відбувається. Ставте вподобайки. Що? Це вже занадто. Годі. Що? Неважливо. Ви самі винні. Сідайте, Бобе, ми маємо розмову. Зараз знайду твою особову справу. Дивись, це ти. Так, гарне фото, викопаний Райан Гослін. І тебе звільнено. Прошу. Ні, але чому? Я ж... Бла-бла-бла, геть, на вихід. Звільнено. Гаразд. Поганий викладач. Що тут відбувається? Директоре, допоможіть! Пані Кейсі, чому вони зв'язані? О, пане директоре, а ми вчимо хімію. Спокійно. Це переходить усі педагогічні межі. Ви при своєму розумі не можна зв'язувати студентів, ми не в середньовіччі. Що? Сидіти, директоре. Прощавай, коледже. Здається, я щось забув. Не можу згадати, щось важливе. Гов, друзі, як ви вважаєте, що я забув? Напишіть мені в коментарях. Яка тиша під час заняття, а тепер вчимо вірш про мавпочку. Що ви собі дозволяєте? Відпустіть мене. Я директор. Що? Тиша під час заняття. Хороший хлопчик. А, точно. Мій незадовільномет. Він залишився в аудиторії. Фух, отже. Оу, що тут відбувається, пані Кейсі? Пані Кейсі? Все чудово. Тиша та дисципліна. Ні. Гаразд, не буду вам заважати. У мене виникла ідея. Усім привіт, я ваш новий студент за обміном. Прекрасно. Посуньтесь, директоре. Ось твоє місце, сідай. Згода. Ось тобі початковий тест. Нумо, допоможу. Я все бачу. Ауч. Виходь до дошки, новенький. Я? Герест? Відповідаю, у якій країні найчастіше переглядають відеоканалу Вуху? Гей, друзі, напишіть у коментарях, з якої ви країни. Будь ласка, допоможіть мені. Ну ж, бо, відповідай. Зараз, одну хвилину, я думаю. Якщо силу тертя землі помножити на відстань до парти, я знаю. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Відповідай негайно. Я тебе зрозуміла. Удар? Ауч. Так, тачдаун, лузери. Оу, і що з нею робити? Ми її вбили? Я викликаю швидку. Алло, приїжджайте хучіш. Моя прекрасна дочка. Впала в кому така молода. Цей жахливий павук. От чому ж він вибрав саме тебе, моя дитинко? Я залишився зовсім саменький. О, мій песик, я люблю тебе. Привіт, татку. Прошу, ваші документи на удочеріння готові. Ось вона. Ласкаво просимо до сім'ї, Еріко. Якщо ви згодні, підпишіть документи. Що? Нова дочка? Таточку. Тепер ти моя дочка. О, можна мені песика? Будь ласка, татку. Я хочу цього песика.
Але ж це улюблений песик Кесі. Будь ласочка! Благаю, татку. Гаразд, тепер він твій. Ура, іди сюди, мій песику. А ти залишайся тут, колишня дочко. Що? Це ж мій собака, і мій батько, і моя сім'я. Я цього так не залишу. Дім, любий дім. Що? Тату? Хто це з тобою? Ти! Крадійка сім'ї! Отакої! Що? Та що з вами коїться? Агов, у чому річ? Кесі! Дитинку, ти повернулася! Так, це я! Тепер мене виженуть з дому! Доню, припини! Що? Татко поруч! Тебе ніхто не скривдить! Заспокойся, дитинко! Спрацювало! Ти, інтриганко! Я хочу гратися! Кейсі, полагодь телевізор! Ми не завершили гру! Я? Знаєте що? Грайте самі! Зараз, татко все полагодить! Егегей! Ну, ми продовжимо! Фу! Кейсі! Вони поділили мою кімнату? Шалене нахабство! Тепер тут скрізь речі сестри! Фу! А це що таке? О, це ж її особистий щоденник! Агов, друзі, чи ви заглядаєте в особисті щоденники своїх сестер чи братів? Напишіть відповідь у коментарях, бо я зараз у нього зазирну. Що? Мій Греф? Це ж мій хлопець! Та як вона сміє? Їй гаплик! Доню, що з тобою? Таточку! Вона геть нестерпна! Іди сюди, заспокойся! Тату! Хвилинку, я зараз повернусь! Тату! Ненавиджу її! Чого тобі треба? Що? Ми неправильно розпочали! Я Еріка, привіт! Ні! Нужбо, нумо товаришувати. Навіть не мрій, відчепися від мене. Нумо, адже ми тепер сестри. То й гаразд. Трясся. Дівчатка, як ви? Пане песику, чи хочеш чашечку чаю? О, татку, вітання. А ми тут граємось. О, мої дівчатка потоваришували. Не буду вам заважати. Отак. Що таке? Не нервуйся так. Ви з Грегом розлучилися. Тепер він мій. Поцілуй мене, Грегу. Ти, Агов, відчепись від мого хлопця. Татку, Кейсі мене кривдить. А? Що? Вже йду. Що трапилося? Це ж вона хоче мене вдарити. Вона божевільна. Це не я. Вона перша почала. Кесі, віддай свій телефон. Хочеш, тебе покарано. Я? Ну чому? Так нечесно. Я не завинила ні в чому. Донечки мої, бажаю вдалого дня в коледжі. Кесі, доглядай там молодшу сестру. Я не буду. Тату. Кейсі, візьми сестру за руку. Мерщій. Гаразд. О, ми така дружна сім'я. Зачекайте, я зроблю світлину на згадку. Посуньтеся ближче. Мої дві любі дівчинки. Зараз, як тут увімкнути? Усмішку. Чудово. Вдалого дня, мої принцеси. Бувай. Бувай, татку. Відчепись, дрібното. Що? Ти приклеїла мою руку? Відпусти мене! Невдаха! Годі вже! Поверни мені мою руку! О, Грегу, привіт! Привіт! Це тобі, крихітко! Дякую, Грегу! Ти така миленька, просто янгол та й годі! Що? Ні! Вона зовсім не янгол!
Вона дує втілення диявола. Серйозно, Либонь? Поглянь на неї. Та це ж маленька красуня. Ну, гаразд. А які в тебе плани на сьогодні? Що? Грегу? Будь ласка, чи ти можеш віднести мій наплічник? Він такий важелезний. А вже ж, не проблема. О, дуже важкий. Ходімо. Що? Тіаго! Тебе покарано. Залишишся після занять. Трясся. О, мої дівчатка. Як минув ваш день? Розповідайте. Я? О, тату, поглянь. Я намалювала нашу сім'ю. Така краса. Прилаштую на холодильник. Ось сюди. Замість цих макаронів. Це ж була моя аплікація. А тепер це буде наша вечеря. Безвідходне виробництво. Моя аплікація. Та-дам! Смачного. Дякую, тату. Так гарно. Треба викласти в сторіс. Чому це в мене просто макарони? Їй дістається найкраще. Аго, що ти вчинила? А що таке? Ти зіпсувала мою світлину і все моє життя. Га, задоволена? Ні-ні-ні, не треба. Ну що знову? Що сталося? Привіт, татку. Кейсі, припини! Тебе покарано. Хутко в кімнату. Солодких снів, дитинко. А я почитаю тобі казку. Якось жила собі Білосніжка, та її вдочерили семеро гномів. Щодня вона готувала, прибирала і прала їхній одяг. Вона поцупила мою улюблену казку. Мені так зимно. О, дитинко. Таточку, гадаю, ти застудилася. Ну, ми поміряємо температуру. Лежи, відпочивай. Татко поруч. Що? Симулянтка. Татку! Їжу, дитинко. Тато, вибирай, я чи вона? Друзі, а кого би ви вибрали? Рідну дочку чи прийомну? Напишіть у коментарях, будь ласка. Сестричко, я принесла тобі чай. Ненавиджу. Оу! Ха, попалася. Невдаха. Тобі не місце в нашій родині. Що? Ні. Леле. О, ні. Я страшенно хотіла собі сім'ю. Аго, чого ти? Все, годі. Заспокойся. Прощавай. Я йду геть. Ось і чудово. Алло, Грегу, може хочеш зайти до мене? Зайти до тебе? А вже ж! Вже біжу! До зустрічі! Привіт! Ова, яка в тебе кімната! О, а що це таке? Поглянь, твоя сестричка намалювала вас. Це ж так зворушливо. Де сюди? Ця сирітка просто хотіла щасливу сім'ю. Еріко! Не відповідає. Ми мусимо розшукати її. Еріко! Чи ти тут? Ні. Де вона може бути? Еріко! І тут її немає. Будь ласка, допоможіть. Ви бачили Еріку? Ні? Я знаю, де вона може бути. Тук-тук, чи ви не бачили цю дівчинку? Оу, вибачте. Я знаю. Відійди. Ось, якщо раптом ви побачите її. Фу! Іо, ходімо. Я чую плач. Це ж вона. Еріко, відчепіться. Еріко, ходімо додому. Ні. Ну, бо, адже ми тепер сестри.
справді? Мої дівчатка, ми то є щаслива сім'я. О, маю дещо для вас. Це вам. Костюми на Геловін. Що? Це ж Спайдер-Гьорл. Щось не те. Я відчуваю зміни.